Назва «королівські змії» для усіх представниць роду обумовлена їхньою беззаперечною красою. Ці невеличкі за розміром змії якнайкраще підходять для утримування вдома. Наша сьогоднішня красуня – королівська бананова змія. Ну, название имеет такое королевское, потому что это есть целый вид змей королевский, и банановая это из-за ее окраса. Королевские змеи, они обитают в основном в Центральной Америке и в пустынях, в полупустынях, либо в подлесках. Утримування майже для всіх королівських змій однакове. Именно этой королевской, банановой королевской змеи нужно, ну, в принципе, требования ко всем королевским змеям одинаковы. Это нужен террариум 60x45x45. Лампи освещення і лампи обогріва. В природі королівські змії – хижаки, які не гребують навіть канібалізмом. В природі вони охотяться на все. Вони можуть з'їсти птицю, вони можуть з'їсти любого гризуна, вони можуть з'їсти яйця, і вони, оскільки вони королівські змії, вони можуть з'їсти другу змію. Вони в пищу употребляють навіть ядовиті змії. Наша змія кушає зараз галишей крисінних, їсть вона раз в неділю, либо два. Росте бананова змія десь до метра півтора. За рік вона досягає свого максимального розміру. Така вона стане 1.20 м, десь 1.30 м, вона стане через год-полтора, при плохом содержанні через два. Для хорошого содержання нужен просторний тераріум, підтримання температури і обильне кормлення. Якщо ви бажаєте, аби ваша бананова змія пришвидшилася у своєму зрості, потрібно буде підвищити їй температуру. Якщо для швидкого росту змії, то потрібно 28-31 градус і кормити через кожні 2 дні. Якщо для умеренного росту, то це 28 градусів і кормежка 3-2 рази в неділю. У тераріумі має бути водойма із завжди свіжою водою, бо королівські змії регулярно спускаються до напувалки попити водички. І оскільки королівські змії – створіння наземні, тераріум має бути просторим. Ця змія, вона не сильно прихотлива, єдине, що їй потрібен тераріум з великою площадью для лазання. Не особо много декораций, но большая площадь передвижения. Это более наземные, потому что они относятся к кужеобразным змеям, и они плохо лазят по деревьям. У них нет такого, как у всех остальных змей, они не могут цепляться ни за что. Поэтому она может упасть, и все. И это может для нее печально закончиться. Особливо пам'ятайте про це, коли берете вашу улюбленицю на руки. Слідкуйте та страхуйте її, аби вона не впала. Бо цій банановій красуні все ж таки зручніше знаходитися на землі. Хоча на руках вона також із задоволенням посидить, бо королівських змій доволі просто приручити.